Добрий ранок. На СІТВ факти 6.45. Київ та 8 регіонів від сьогодні переходять із червоної зони у жовту. Це Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Одеська та Харківська, точніше Херсонська область. Але суттєвого послаблення обмежень не буде. Згідно з оновленими правилами, у жовтих зонах відвідувати громадські місця і працювати в них можна лише з сертифікатом про одужання чи про вакцинацію хоча б однією дозою або негативним ПЛР-тестом. Транспорт може бути заповнений лише наполовину. Президент США Джо Байден говоритиме з Володимиром Зеленським після розмови з очільником Росії Володимиром Путіним, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в ефірі програми «Свобода слова». Американська сторона має намір поділитися тим, як пройшли переговори з Москвою. Сьогодні о 5-й вечора лідери США та Росії по відеозв'язку мають обговорити нарощування Росією військ вздовж українського кордону. Кулеба також повідомив, що на міністерській зустрічі ОБСЄ у Швеції він почув чітку позицію країн-членів НАТО, які не збираються гарантувати Москві відмову Україні у вступі до Альянсу. Європа не може зараз допустити, щоб вдруге Путін зірвав такий джекпот, як він зробив в 2014 році. І тому прийняти подібну вимогу, це, як сказав один колега промовисто, представник впливової держави-члена НАТО, він сказав, що це нонсенс. Росія ж продовжує нарощувати військо біля українських кордонів, заявив очільник американського оборонного відомства Ллойд Остін. Він обговорив ситуацію з європейськими країнами. Подробиці розвідданих не оголошували. Компанія з космічних технологій Maxar Technologies оприлюднила знімки російських підрозділів поблизу кордону та в окупованому росіянами Криму, зняті з супутника. Світ в очікуванні сьогоднішньої відеозустрічі американського та російського президентів Джо Байдена та Володимира Путіна. Загроза нападу Росії на Україну чи не найголовніша тема. Аналітики роблять припущення, як проходитиме розмова. Втім, точних прогнозів, чим вона завершиться, ніхто не береться давати. У Білому домі продовжують запевняти у підтримці суверенітету і територіальної цілісності України. Це можливість для президента наголосити, що Сполучені Штати занепокоєні російською військовою активністю на кордоні з Україною та ще раз підтвердити нашу підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Ми очікуємо, що ця тема стане найвизначнішою частиною дискусії. П'ять разів ворог відкривав вогонь на передовій минулої доби. Двічі з забороненою мінськими домовленостями зброї з мінометів 82-го калібру бойовики гатили поблизу Шумів та Попасної. З гранатометів і стрілецької зброї били по Пісках, Катеринівці, Майорську. На щастя, втрат серед наших вояків немає. Дизайн єврокупюр оновлять вперше за 20 років. Європейський центральний банк повідомив, що до 2024 року планує повністю поміняти дизайн банкнот, змінивши зовнішній вигляд вперше за 20 років, як я вже сказав. Втім, як виглядатимуть нові купюри, поки невідомо. Для розробки дизайну створюють фокус-групи з представників усіх країн Єврозони. Напередодні в Києві під час пожежі загинув чоловік. У Деснянському районі столиці спалахнула квартира. Тіло рятувальники знайшли, коли загасили вогонь. В іншій пожежі у тому ж районі столиці вдалося врятувати двох людей, повідомляє прес-служба столичної ДСНС. Від медичної допомоги вони відмовилися. В оселі загорілася кухня. Причини обох займань встановлюють правоохоронці. Християни східного обряду відзначають сьогодні День Святої Катерини. Її вважають заступницею жінок, вагітних і наречених. Катерина була християнкою, її називали нареченою Христа. За відмову зректися віри дівчину стратили. Церкви Святої Катерини є чи не в кожному українському місті. Цього дня не займалися важкою фізичною працею, дотримувались посту та гучно не гуляли. Цього дня стежили за погодою. Якщо на дворі відлига і туман, приблизно через 10 днів прийдуть мороз. Незвичайно сильний шторм підійшов до Гаваїв. У гірській місцевості навіть випав сніг висотою до 20 сантиметрів. В інших регіонах вітер до 130 кілометрів за годину та грози на узбережжі високі хвилі. У деяких населених пунктах підтоплення. Експерти найближчими днями прогнозують сильні повені і кажуть, що вода може піднятися до критичних рівнів. Мешканців закликають бути готовими до погіршення ситуації та стежити за офіційними оголошеннями. І сьогодні в Україні дощитиме і сніжитиме. У південних областях повітря прогріється до 12 градусів. На сході прогнозують до 9 тепла. Рясні опади у західних регіонах. Температура коливатиметься навколо нуля, можлива ожеледиться. На півночі країни буде дещо тепліше – 2-4 вище нуля. У Києві синоптики обіцяють дощ зі снігом та 1-3 градуси тепла.